Друзі, всім привіт! Продовжимо грати на карті Горбані. І так мені довелося це відео записувати вже другий раз, бо... О, дивіться, я тільки не побачив. Бо на півшляху до запису... не стало світла. І все скіпнулося. Звук чотенький. Так, дивіться, що в нас? Це вже другий КамАЗ. Виявляється, в ньому аж 70 кубів. Здається, мод зробив наш український розробник, бомбезний КамАЗ. 70 кубів везе. Там уже я домолочую. Я в другий раз це вже все роблю. Уїхав. Ростельмаша я здав уже. Тім Євро. Так, тім зараз. Мені цікаво це два рази робити. Щось в районі 190-180 кубів у нас в першиці вийде. Під 200. В районі того. Але мені сюди погано. Посипає. Так, у нас до сих пір багато грошей. Поїде він у нас 90 туди, бо я вже почав, да, я почав уже тут все молотити, ці грядки малесенькі. Це те, що у нас осталося. Так, десь оцей, от, ага, він тут. Ай! Поїде на 55-те поле, ми ж там пшеницю будемо. Скоро. Скоро молоцяти. Thank you.
КамАЗ доїхав, треба. Так, лежать. Так, ти вже. Майже все. Цей дом прикольний тим, що його хоч труба тепла. Він дуже швидко висипає. Ну, це, звісно, нереально, але... Бачите, раз, два і 7,5 кубів. Так, що ми маємо по врожаю? А, ще ж це. Висипало. Хотіло глянути. Вийти, треба дождатися. Керування. Не знаю, чи є кол якийсь зараз його десь ввести, чи взяти зразу продати. Там щось, тонички трішки. А, ну пшениця, є ячмень. Пшениця зовсім скоро буде. Тебе 57 поле. Це карта? 57. Давай 57. Давай, не хочу писати, що нам хоче. Не треба їдись. І комбайника відпочив. Бачите, я там розширюю поле. Я не побачив все на кого. Нічого як буде. Не буде молотитися, останеться. Гляньте, скільки місця незадіяного. Всі щось роблять. Я проїдуся. Того зеленого дому я там з оренди. Ну, все ж таки, у нас в оренді взяти. Що у нас таки глянути виходить приблизно? Тик-тик-тик. 150 візьмемо. І скільки вже є? 150, 171, плюс. Ну, під 190. Тут під 200.
Блять, було б нам гроші. Ой, було б гроші. Висипались. Пересорне очиця. Засипались би гроші на. Що це ячмінь, я його переграю. Пшіца. Пару тисяч. А не буде нікуди зірвати. От тоді варто покупити карти. Давайте це везе, хай сушиться. Не хоче тріше відкриватися. А то це взагалі не мама. Так, вже все домолочено. Я там ще як поорати нормально всіх. Зів на базі, камасу, то все, все нормально. Так, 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 20, 190 кубів. Я ж хотів би якісь палуби купити, але ж нема нічого. 200, 200, яка біда. Це все. 8 пастернаку, це 200 скільки. Тут він скоро всю цю карту завоює. Тут взагалі жах. Шахіття. Так, мені цікаво засипово, що воно 47 гектарів. І на ньому нічого немає.
Саме тут нічого немає. Був би не проти їх купити. З пахом що? Я не знаю, що з ними буде робити. Так, комбайна віддаємо, він у нас в оренді. Сто 92 куба. Зараз кармазином знову поїду. І треба приблизно запам'ятати, коли нас шукає. Ну я бежі. Так, я зараз думаю, що тут почати петезом культивірувати, мабуть. Ще там десь треба вікно розкидати. Там буде зараз пересісти на буса. Бо давайте без буса. Так. Там так дивно їдеш. Так, тут не треба. Там не треба. Тут теж не треба. Тут нове поле. По ідеї треба. Ось тут уже треба. Все крайнє поле. Будемо зараз цим займатися. А зі скидками нічого нормального немає. НТЗ запахли дорогі.
трошки є. Так, уєм тут на базі. Їх треба дуже багато. Да. Це все буде розкидувати. Дуже важко. 34-ту включаю. Тут бетону в'їде ведна, а як на кого виїхати, то взагалі. Це поле. Так, мабуть, воно треба по кругу, щоб теж йшов. Поїде. Ледве їде. Ладно, висить такий паяк. Та й підемо на той час. Подивитися, може щось акційно буде продаватися. Це всі запастерначені поля доведеться так обробляти. Єдине. Що у нас парнички там? Таке. Таке ще є. Але може все-таки почнемо потрошку. Давай, давай, давай.
Мис Амунд. Речі, не встигло пройти багато часу. І скидок у нас таке собі. 7-5 метрів. І в нас уже жнива. Так, дружище. Ти будеш зіла заповняти. Але калюжі хоч біля втопився. Тобто калюжі хоч біля. Не все ж таки вирожає. Хочу створити поле. Так. Нарисувати. Взагалі тут непонятно. Ничего. Що тут 12, 13, 400 гектарів? 13. А подивитись, ну як завжди, блін, ну йо-майо. Все не так. І чого цих прапорів так багато? Як воно мене бісить? Тут от рівно. А тут таке не дуже.
Що це таке? Як воно так обманчиво? Зараз мінус пів гектара. Як воно тупо працює. Може, хтось знає, як краще користуватись. А, блін. Карта обмана. Це 6. Я всі ці точки повидаляв, оставив. Нелогічно було їх ставити стільки, скільки я поставив тих дурних крапок. Тут там 10-20. Ні, блін, я так не хочу, і гра так не хоче, мод так не хоче. Та за гембово, що тут? Давай, палку. Тут знов, ну жесть. Куди воно полізло? Десь на дорогу. Ще як? Наскільки сильно? Ну, що йому зробити? Там залазить, там не залазить. Тут потужно. Ні, треба вирівняти і потім пройти з цим плугом. Так, уже кембень якийсь нас наповнився. А я задовбався. Да, тут як завжди приколи. Не знаю, поїде він звідти, чи буде стояти там вічність. Дом теж повний. Ну, ще не їде, давай. Той теж пустий, що заправляти. Ну і де він закінчив? Помбезно. І зараз. О! Воно дурне ж туди не поїде.
дивіться, а якої біди воно вже зробило собі колор? Я ще його не міняв. Какашка. Воно обозначило, що це... Це одне поле. А, ні. Став якоїсь муки. Таке відчуття, як там в мості масла трошки немає. Чи комбайн буде повітря молоти. Нічого, будуть скидки. Може якийсь на великого мощного комбайна, то я його куплю. Адони і фара продам. Хороші комбайни, але в нас уже гектарів скільки виходить? 50 в районі 80 гектарів уже. Калюжа. Зараз засяде. Чого не можна зараз поїхати заправитися по-людськи? Треба буде купляти ці станції для заправлення. Всіми мішками вже трошки надоїдає. Це кожен мішок нажав, 2000 насипало, нажав, 2000 насипало. Що у нас є за техніка? Якийсь такий комбайник, 27 кубів, 16 тисяч, це не таке, це ось таким, да? 27 кубів, моторяка потужність 17 мільйонів. Це воно, це, мабуть, найбільший бункер, більших просто не існує. Так, є ще якісь великі. Зараз тут теж не маленькі, 23 купа. Ціна наскільки менше. О, ціна вже не маленька.
14. Чому так дорого?10 метрів жатка? Що гониш? Дивіться, яка швидкість 15. Це ж льотать можна по полю. Це те саме, що множимо це на 1,5, це 18 метрів. Ось ця жатка виходить те саме, що оця 17-метровка. К-700 обкупити. Так, то. Вміє це наймити коряві. Цей тут засяде. Цей крутому водить. Молодець. Тільки він не знає, що там нема нічого. Ну, суть така буде, що я домолочую те все, закидаю в обмамте поле. А що вже буде далі, буде в наступному відео. Так що підписуємось, пальці вгору, нажимаємо на дзвіночок і всім до побачення.